Привіт, дотешні! Влад з вами, і сьогодні ми продовжуємо нашу рубрику про професії на каналі. Насправді, я пишу цей початок ще до того, як вийшов перший ролик, тому я не знаю про ваші відгуки і чи сподобалося вам наше відео. Але я дуже сподіваюся, що це так. Тому ми продовжуємо. Давайте я трохи нагадаю про формат. У цій рубриці ми розглядаємо професії з усіх боків. Які знання вам потрібні, щоб почати цю професію, скільки ви можете там заробляти, про день у професії та таке інше. За мету ми ставимо спростити людям вибір їхньої першої кар'єри, чи, можливо, якщо вони змінюють життя кардинально, обрати нову професію. Адже я вважаю, що робота повинна не лише приносити гроші, а й задоволення. І все це відбувається у форматі інтерв'ю, бо якщо я просто буду наводити сухі дані, скоріш за все, вам це не сподобається. І сьогодні ми торкнемося досить трендової професії, яка є на слуху у багатьох, або інші люди можуть про неї взагалі не знати. А саме SMM-менеджер. Що таке SMM? Це Social Media Marketing, або маркетинг в соціальних мережах. А допоможе мені з цим моя гарна знайома Даша. Перш за все, дякую, що погодилися на це інтерв'ю. Трошечки розкажи про себе. Хто ти взагалі? Привіт, мене звати Даша. Я працюю SMM-ником. Я працюю в рекламі вже приблизно 8 років, з тих пір, як закінчила інститут. Пішла на стажування в одну компанію, пішла стажування. І так, в принципі, почалась моя кар'єра. І я працюю наразі на стороні клієнта, на продуктовій компанії. До цього я дуже багато років працювала в рекламних агенціях. Тобто я пройшла через велику кількість цікавих, маленьких, великих, відомих, локальних, міжнародних брендів. І отак якось я погано закінчила, давайте ще. Як так сталося, що ти вирішила стати SMM-ником? Я працювала аккаунт-менеджером, тобто я працювала з документацією, я повністю вела клієнта, відповідала за комунікацію з клієнтом. Я в тій компанії пропрацювала 1,5 роки, і ми з ними розійшлися в дуже добрих стосунках, але деякий час я залишилась без роботи, мені був 21 рік, і я думала, що моїй кар'єрі прийшов кінець, мені було дуже страшно, бо всі мої друзі працюють, а я одна без роботи, 3 місяці. Дуже довго шукала роботу, нічого не могла знайти. І мені колишня колега з тієї компанії, де я працювала, вона мене покликала до них в невеличку агенцію працювати на посаді ком'юніті-менеджера, бо вони якраз таку людину шукали, а я наче можу писати, там трошки навіть знаю Photoshop, Illustrator, в принципі, можу цю роботу потягнути. І з позиції ком'юніті-менеджера почалась, в принципі, моя кар'єра як SMM-ника, при тому, що тут є тут є нюанси в роботі в різних компаніях. Наприклад, якщо працюєш в невеличкій агенції, там зазвичай вже є багато клієнтів, тому що чим менше, в таких агенціях не дуже високі бюджети. І їм, в принципі, не дуже важко, теж важко, але в них є, в принципі, нормальний темп набору клієнтів. І я там займалася і дизайном, і копірайтингом, і ком'юніті-менеджментом. Я там навіть логотипи малювала. Мені навіть сказали, давай ти будеш робити відосики. Я така, давайте я навчуся. Давай, до нас на канал. Ні. В мене травма, в мене з тих пір травма. І просто я зрозуміла, що я виконую надто багато задач для однієї людини. Я вже там трошки втомилася, і далі я просто перейшла в іншу компанію. Це вже мережева агенція, яка входить до великої міжнародної мережі. І там я працювала вже як SMM-проджект-менеджер. Тобто я вже нічого не писала, не малювала, я тільки працювала над стратегіями, я займалася з командою, з нею працювала, тобто я їх брифувала, ставила задачі, контролювала їх виконання. І це був теж дуже кльовий досвід, дуже об'ємний, так би мовити, тому що там були мої такі перші міжнародні великі клієнти. Такі великі виклики, великі перші факапи. І після цієї компанії я там теж трошки втомилася, тому що там було дуже велике навантаження. Я пішла в іншу агенцію. Коротше, в мене був такий дуже притяжний період роботи в агенції, який зайняв мене приблизно 5 років. Це, на мою думку, дуже кльовий досвід для більшості фахівців. Особливо, якщо, наприклад, ти стартуєш роботу в рекламному бізнесі, то агенція – це дуже часто це формат «здохні ілі умрі». Бо в тебе або багато проєктів, або в тебе, не дай Боже, тендерний сезон,
або ще щось, або ще щось. І ти працюєш з великою кількістю різних проєктів, в тебе постійно змінюються клієнти, і це кльово, тому що ти... Така собі робота на виснаження. Типу, поки не, типу, поки блок не здохне. Здохне або вмреш. От. І тут просто прикол в тому, що ти постійно перемикаєшся між різними ринками. От. Тобто, наприклад, сьогодні я роблю стратегію для горілки, завтра я працюю для дитячого харчування. От. Окей. Я чомусь згадав рекламу початку 20-х років, коли діти рекламувалися цигарки, але це окрема історія. Ладно. Для людей з агенції це нормальна практика, абсолютно. І ми звиклі так робити постійно. Нам навпаки цікаво. Якщо, наприклад, я буду постійно займатися лише дитячим харчуванням або там дитячими брендами, я, скоріш за все, знуджуся. Я така, дайте мені хоч пиво якесь, я не знаю, хоч щось розбавити цю всю історію. Я, правда, переважно працювала, в мене в портфелі це алкогольні бренди, трошки фармакології і FMCG-бренди. FMCG-бренди – це бренди повсякденного вжитку. Тобто це можуть бути якісь там шоколадки, газовані напої, можуть бути серветочки. Все, що зазвичай, найкраще визначення FMCG-брендів, як на мене, це іди в сільпо. Все, що там є, це товари повсякденного вжитку. І тут є деякі нюанси, тому що, наприклад, такі бренди, вони зазвичай працюють в соціальних медіа на імідж, на охоплення, на впізнавання бренду. Тобто наші KPI – це, грубо кажучи, охоплення медійне, яке ми закупаємо, лайки, які ми теж закупаємо, або якось там додатково стимулюємо, залучення, не тільки лайки, там дуже багато всього. І це, в принципі, для нас основні маркери, на які ми орієнтуємося. Якщо, наприклад, йти працювати в e-commerce, там вже будуть інші KPI. Там треба, щоб ти приніс клієнту безпосередньо ліди, щоб ти ввів трафік на сайт і так далі. І, наприклад, чим мені подобаються агентські СММники, тобто я в тому числі, те, що для нас, в принципі, не дуже важливо кількісний результат? З чим працювати. Тому що ми настільки звикли постійно адаптуватися до нових ринків, вивчати нові продукти, що це, в принципі, не проблема. Тобто в мене, наприклад, був досвід, я не пішла працювати в ту компанію, але ми з ними спілкувалися, в мене були там співбесіди з HR, з маркетинг-командою, робили для них тестові завдання. І коли я презентувала тестове завдання, то було видно, що маркетинг-директора таке, знаєте, трохи зверхнє ставлення, вона не дуже вірила, що я зараз щось їй цікаве розповім. І після того, як я розповіла моє тестове завдання, я така, давайте її брати. Дуже часто взагалі не так важливо, з яким продуктом працювати. Є, звісно, якісь там дуже нішеві штуки, можливо, специфічні. Тобто я, наприклад, якщо мені скажуть працювати на японський ринок, мені буде трохи лячно, тому що там зовсім інший менталітет, і я не розумію, наприклад, мені треба буде дуже довго вивчати, і, скоріш за все, мені потрібно там 3-5 японців, які будуть дивитися на те, що я роблю, і казати, мені цікаво чи це ні. Газін, ні. Чи можуть твою роботу виконувати машини? Тобто, чи замінить тебе робот часом? Чи вже може замінити? Я думаю, що зараз це не страшно. Це взагалі не страшно. Я, наприклад, тестила Midjourney, і ніхто не виконує так погано ТЗ, як Midjourney. Я передивилася купу відео на YouTube, як треба правильно брифувати Midjourney. Я перечитала документацію Midjourney. Ні. Не знаю, я бачив арти по Midjourney, класно малює. Вони виходять класні, але він робить не те, що я хочу. Він настільки робить не те, що поганий бриф? Так я навіть там, пишу, наприклад, я написала, зроби мені дівчинку, в якої кіберпанкові протези ніг, наприклад. Да? Він, або робить її просто так в портрет, я вже пишу full body, він такий, потім він робить замість рук, в неї роборуки, і я вже пишу ordinary arms, він такий, ладно. Хорошо. І в мене, в принципі, то ТЗ виходить отаким. Так це ж нормально. Чим більше для штучного інтелекту, чим більше параметрів, тим краще. Я ще не дуже від нього добиваюся те, що від нього хочу, але, в принципі, це прикольна штука. Якщо, наприклад, казати про ChatGPT, я його вже тестила, я просила, щоб він мені накидав кілька постів. Він це робить непогано, дуже узагальнено. Тобто він не зробить мені якусь специфічну історію, він мені її не напише.
але досить непоганий. Він, я не використовую його як для кінцевого продукту, але я можу його використовувати, наприклад, щоб поштормити. Те саме, в принципі, з Midjourney. Накидати собі ідей. Можна записати, що поштормити. Тобто, наприклад, якщо я не знаю, про що мені такого цікавого розповісти, я можу йому написати, накидай мені 10 рецептів правильного харчування, наприклад. І він мені їх видає, і далі я вже буду вивчати цю тему і робити про неї контент, наприклад. І, в принципі, зараз штучний інтелект – це дуже прикольна штука, дуже кльовий інструмент, з ним можна працювати. Є велика купа юридичних нюансів, тому що, наприклад, Midjourney тягає з загальної бази, і бренд буде ходити по дуже тонкому лезу, якщо, наприклад, він таким чином порушить права певних художників та ілюстраторів. Я стикався з таким, коли, вам ви ж повинні постійно мати тільки офіційні зображення. Ви ж не можете просто, взяти картинку з інтернету і використовувати її в своїх... Так. Наприклад, ми купуємо зазвичай на фотостоках. Частіше, це, наприклад, Shutterstock, ми з нього просто купуємо зображення, у нас не всі права. У нас мають бути права і на зображення, і на аудіофайли, максимально на все, що ми не зробили самі. І якщо, наприклад, казати про такі штуки, то, в принципі, теоретично можна працювати не так страшно з штучним інтелектом, який запускає Adobe. Я, чесно, забула, як він називається, але вони його вчили на своєму особистому фотостоці, Adobe Stock. І там, в принципі, я думаю, що можна спробувати щось зробити. Я поки записалася, тицнула на... Писати буде тестером. Так. Подивлюсь, в общем-то, що там буде. А так, в принципі, я думаю, що в майбутньому, можливо, штучний інтелект зможе прям вибудовувати прикольні стратегії. Можливо. Але я не думаю, що це буде дуже швидко. І тим не менш, я не думаю, що СММники чи копірайтери або дизайнери, ілюстратори залишаться без роботи, тому що навіть якщо ми будемо працювати зі штучним інтелектом, нам потрібні, по-перше, люди, які будуть все одно з ним це робити, по-друге, люди, які будуть доводити до фінального продукту те, що він зробив. Тому що є дуже велика кількість нюансів, як має виглядати, наприклад, віжуал, чи як має бути написаний текст. І, по-третє, все одно, я не думаю, що він наразі в найближчому якомусь майбутньому може замінити людину. Тому що все-таки ніхто так кльово, як мої дизайнери, не роблять мені задачі по ТЗ. Я просто люблю ставити такі дотошні ТЗ, а якщо я не знаю, наприклад, що там має бути, то я кажу, слухай, чесно, я не знаю, що там має бути, зроби красиво. То які знання треба знати, щоб стати СММником? Що треба знати? Тут, знаєш, СММнику рознь. Як це красиво сказати українською мовою? Окей. Як можеш? В общем-то, не кожен СММник той самий СММник, що інший СММник. Я як СММник, який працює в агенції, я більше менеджер і я більше займаюся стратегією. Тобто я не запускаю рекламу у Фейсбуці чи в Інстаграмі, чи там anyway де. Я займаюся тим, що я отримую бриф. Бриф – це завдання від клієнта, певна інформація, яку ми отримуємо для того, щоб ми могли далі працювати і розробляти стратегію. Тобто там, наприклад, має бути інформація, що це за бренд, яка в нього цільова аудиторія, які в цього бренда УТП. УТП – це унікальна торгова пропозиція, тобто те, чим бренд відрізняється від інших брендів. Потім, в принципі, в брифах є велика купа кількість нюансів, що має знати людина, яка не працювала з цим брендом, про цей бренд, щоб з ним далі працювати. І я отримую бриф, я проводжу ресерч, тобто дослідження, я дивлюсь на ринок, я дивлюсь на конкурентів, як вони представлені в соцмережах, що вони там роблять. Потім роблю якісь з цього висновки певні. Потім я розробляю стратегію і я розповідаю, куди ми йдемо, що ми там будемо робити і які ми маємо отримати з цього результати. І коли, наприклад, ми це все узгодили, то я йду до команди і я кажу команді: привіт, чуваки, ми зараз будемо робити те-те-те. Я далі вже веду проєкт. Якщо, наприклад, я СММник на фрілансі, то я можу все. Цікаво, так? Так, і тут насправді така штука, що коли ти дивишся вакансії на СММ, це така досить поширена штука у багатьох спеціалістів, дуже багато вакансій, які взагалі не мечаться з тим, що ти робиш, при тому, що ти можеш бути реально кльовим СММником. Бо це така штука, як і СММник на фрилансі, дуже часто СММник на стороні клієнта
в невеликих компаніях, де просто немає бюджетів на те, щоб утримувати і копірайтера, і дизайнера, і медійника, і всіх. Куча незнайомих назв, тому будеш пояснювати. Я буду пояснювати, так. І, наприклад, є СММники, які можуть зробити стратегію, зробити ресерч, зробити віжуали. Досить непогано. Віжуали – це картинки для соцмереж. Сюди можуть входити як і фотосесії, наприклад, продуктів. Є люди, які або просто, СММники деякі, вони або залучають фотографів там на стороні, просто проводять фотосйомку, все організовують, або ті, які навіть знімають самі, навіть на телефон, і навіть це можна реально прикольно робити. Тут головне не забувати, що це всього лише соцмережі, і там не потрібні супер-супер прям неймовірні фотографії. І віжуали – це також і дизайнерська робота, там певні ілюстрації, наприклад, колажі і так далі. Потім ті СММники ще пишуть копірайти до тих постів, тобто тексти. Потім вони це все збирають, запускають це все в рекламу. І це просто велика комплексна робота, коли одна людина робить буквально все. Такий інспектор-гаджет тільки для, який може і написати, і зробити картинку, і ще її запостити, і прорекламувати, а може там відосик зробити, і ще це придумати, згенерувати. Так, і найприкольніше те, що я зазвичай бачу вакансії на людину-оркестр за, умовно, 15 тисяч гривень. Про це ми поговоримо трохи згодом. Да, давай так. Про зарплатні це буде окремо. Виріжемо. Не виріжемо. А от тепер, повертаючись це, окей, тоді чому треба навчатися для того, щоб стати СММником, якщо базуючись на цьому? Тут дивлячись від того, де ти хочеш працювати. Якщо, наприклад, ти хочеш працювати в агенції, я би робила ставку на такі, теоретичні знання загального маркетингу, брендингу, на, в принципі, розуміння роботи соцмереж. Можливо, якщо це, наприклад, людина, яка взагалі ніколи не працювала СММником, ми беремо такий кейс, то я думаю, цього, в принципі, буде достатньо. Тобто, ти знаєш, як працюють соцмережі, ти шариш, що таке маркетинг, ти шариш, що таке брендинг, і ти в теорії розумієш, що з цим далі робити. І, звісно, потім прийдеш в агенцію і подумаєш, пересте, ой-ой. Але нічого страшного, не вчишся. Тобто я, наприклад, в мене в команді працювала дівчинка-студентка, яка теж вчилася на рекламі, як і я, навіть з мого факультету. І вона досить швидко влилася, навчилася, що треба робити. Я вважаю, що, в принципі, СММ це не так складно. І багато компаній готові брати і джуніків, і стажерів на... Чим дешевше, ти краще. Так, це ти порозумієш, це така історія, як ти, коли в тебе немає просто банального бюджету з... Як це називається? Платять звідки людям? Зарплатний фонд. Коли в тебе в зарплатному фонді не вистачає бюджету на купу спеціалістів, ти, в принципі, можеш взяти якогось маленьку дитинку і кинути її в цей океан, казати «плавай». Я жартую, звісно. Дуже добре по відношенню до дитинки. Ні, я, звісно, жартую, тому що тут просто головне розуміти, чи будуть ресурси у більш досвідчених колег навчати цю людину. А якщо, наприклад, ти хочеш брати проєкти собі на фріланс, то тобі треба вчити все. Тобі треба зрозуміти, як писати правильно пости. Тобі треба почитати, наприклад, кілька книжок по копірайтингу. Тобі треба розібратися, як робити віжуали, якщо в тебе нема друзів, кому ти можеш це підкинути. Ти можеш, наприклад, подивитися на якісь безоплатні, типу Крелло, сервіси, яких ти можеш робити по шаблонам віжуали. Або ти розчехляєш Photoshop, і вчишся робити це все в фотошопі, як доросла людинка. Потім... І стаєш граф-дизайнером. І стаєш граф-дизайнером. Це взагалі, насправді, я думаю, що класна тема. Це краще, що може з тобою статися в цьому випадку, тому що граф-дизайн, як на мене, трошки буде цікавіший, ніж робити все підряд в соцмережах. І тобі треба вивчити копірайтинг, дизайн, тобі треба зрозуміти, як правильно просувати контент в соцмережах. Слава Богу, наприклад, якщо ти працюєш з Facebook та Instagram, у Фейсбука є безкоштовна навчальна прям велика програма, яка розповідає, як це все треба робити. Схоже, я трохи далі я тебе попитаю, як мені посунути свій YouTube. Але поїхали далі. Спробуємо. Да. І тобі треба вивчити стратегію. Тобто тобі треба зрозуміти, як правильно, що тобі потрібно робити для того, щоб, в принципі, просувати будь-що в соцмережах. Це стосується стратегії, це дуже важлива штука, вона стосується будь-якого СММника, деякі просто її пропускають і роблять ставку на алгоритми Інстаграму.
якщо ми запостимо карусельку, то в нас буде багато лайків. Так не працює, треба все, щоб було зрозуміло, понятно і заплановано. От, так що, в принципі, якщо ти хочеш бути СММником на все, тобі треба вчити все. Чи є сенс в курсах, чи краще навчатися самому? Вища освіта, можливо, філологічна, там журналістика, наприклад, те ж саме, ну, в тому числі. Або маркетинг, реклама, окей. Ну, тому що я, наприклад, сама вчилася на рекламі, це дало мені базові знання по рекламі. Зрозуміло, що більшість того, що там я вчила, мені не дуже було потрібно, ну, вже на роботі, але тим не менш я хоча б там не лякалася якихось незрозумілих мені термінів і розуміла, що, якщо, ну, там, де, що мені загуглити, щоб там щось дізнатися. Ну, тобто, в принципі, інститут може дати дуже хорошу базу. Тобто, якщо ти думаєш працювати в рекламі, то й поступай на рекламу. Тим паче, що ти, скоріш за все, будеш вчитися з такими самими людьми, як ти, з творчими, яким там постійно цікаво щось там, ну таке, щось непонятне. У мене не так вже і багато одногрупників, наприклад, працюють по спеціальності, але ті, хто не працюють по спеціальності, вони працюють в дуже творчих штуках. Вони всі якось так пішли. Якщо казати про курси, є курси досить непогані, і тут, в принципі, треба орієнтуватися по програмі самого курсу. Наприклад, я хочу працювати там СММником самозайнятим. Да? Я дивлюся, які є курси стосовно цього, я дивлюся програми, і мені потрібно, щоб ця програма закривала максимальну кількість питань, яка мені потрібна. Просто є, наприклад, курси, які більш йдуть в сторону медійного, тобто платного, да, можна сказати? Медійного, тобто платного просування в соцмережах. Є курси, які більше орієнтовані на стратегію. Є курси, є прямо окремі, наприклад, лекції там «Віжуали для СММ» або там «Продуктова фотосйомка». І тобі просто потрібно розуміти, що якщо ти СММник, який буде робити все, то тобі треба зробити собі план, тобі треба підтягнути там знання по маркетингу, в принципі. Тобі треба зрозуміти, як працюють соцмережі. Тобі потрібно вивчити, як працює і повинна працювати, як складати з нею працювати стратегія. Потім ти вже займаєшся конкретними інструментами. Там, ти вивчаєш, наприклад, там, інструменти для дизайну, інструменти для медійного просування, вивчаєш те, як потрібно писати тексти. І можеш все йти. Насправді ти можеш, я не можу сказати, що для цього потрібні прям, знаєш, якийсь супер величезний обсяг знань, і це все так складно вивчити. Це все досить нескладно, і це гуманітарка. Знаєш, для мене все, що гуманітарка, більшість гуманітарки. Тобто ми можемо вважати, що поріг уходу низький, і ми про це ще поговоримо тоді, добре? Чи є сенс туди йти, про гроші, скільки можна заробити, на початку, і от зараз ти, орієнтовні суми, звісно, якщо ти можеш оголошувати. Дивись, як я казала раніше, що СММник, не кожен СММник той, що СММник, і всі вони СММники, тут дуже залежить від того, де саме ти працюєш. Тобто, наприклад, в невеликих агенціях чи в невеликих, компаніях клієнтських, да, тобто де ти працюєш на стороні вже клієнта, ти можеш там отримувати і 10, і 15, і 20 тисяч гривень, і при цьому ти робиш все. Ага. Тобто, нагадую, що я в роликах казав, що середня зарплата по Києву за якийсь рік була 20 тисяч гривень. Тобто менше середньої зарплати по Києву можна отримувати на початку. Правильно я ж розумію? Десь? Чи навіть, На початку. На початку я не впевнена, що тобі і в якісь там більш-менш серйозні агенції дадуть 20 тисяч гривень. Тобто тут треба дивитися. Просто, наприклад, якщо зайти на ту ж там Work.ua чи роботу.ua, то хочеться плакати, тому що там дуже багато вакансій, де ти прям реально людина-оркестр, і при тому ти можеш робити не тільки задачі СММника, а ще й задачі якогось менеджера, якісь там адміністративні штуки, і ти робиш ото все за 15 тисяч гривень, але, можливо, потім ми тобі дамо 18. І ти такий... Давайте будемо відверті. Те, що деякі курси розповідають, що от тут в СММ можна заробляти гігантські гроші, це якась, початку точно важить. Я думаю, що коли ти, в принципі, йдеш в будь-яку сферу, SMM, IT, дизайн, anyway, коли ти читаєш на курсах, що ти будеш заробляти 1,5 штуки баксів зі старту, то ти просто заходиш на джині чи на роботу і дивишся. І розумієш, що, скоріш за все, так воно і не буде. Тут можна, насправді, пояснити це тим, що якщо курс каже, що після того, як ти пройдеш цей курс, будеш отримувати 1000 баксів як СММник, окей, в теорії, якщо ти собі знайдеш кілька клієнтів,
які тобі будуть загалом платити так, що ти отримаєш цю $1000. Може бути, може бути. Скільки заробляють СММники на фрілансах, я чесно не знаю, тому що я сама досить рідко беру проєкти на фріланс, і я формую ціну своїм способом, який називається «Чи лінь мені піднімати заради цього». Да, просто раніше, наприклад, я хапалася там за майже всі фріланси, які там мені падали, і вони могли мені там принести, грубо кажучи, там, $1000, а я при цьому зробила великий якийсь проєкт. Зараз я така, ні. Ну, тобто мені потрібно співвіднести навантаження, мій вільний час і мою фінансову зацікавленість. Якщо я фінансово зацікавлена в цьому проєкті, я в нього буду я буду брати в ньому участь, це не проблема. І, в принципі, наприклад, в агенціях чи там в якихось невеличких компаніях СММники здебільшого багато не заробляють. Вони можуть ще хоботитися фрілансами, тому там вже якось буде більш-менш комфортно. І тут просто розумієш, тут ще питання в тому, що просто в таких компаніях нема бюджетів, як в ІТ. І періодично, наприклад, в тому самому... Да, і, наприклад, в тому самому Твіттері люди періодично такі, типу, боже мой, знов там айтішники жаліються, що їх джунам не платять $1500. Це фігня, джунам не платять стільки грошей, повірте мені. Просто це я так, наприклад, тому що були там такі там срачі, що там джунам щось не хочуть стільки платити, а це ж типу взагалі понт грошей. І приходять маркетологи, які за $1500 працюють 10 років, типу того, знаєш, і такі, що ви там ниєте? Що ви там ниєте, падлюки? І вони так. І тут прикол в тому, що не можна порівнювати, бо це абсолютно різні ринки. В рекламному українському ринку нема стільки грошей, щоб платити спеціалістам, як в ІТ. Там просто... Навіть в таких агенціях, які є на слуху, типу Федорова, вибачте, це єдине, що я знаю. Я не знаю, наприклад, як там по зарплатням у Федорів чи в Банди, в агенціях, які всі знають, звичайно. Наскільки мені відомо, то в Банді зарплатня приблизно така сама, як в агенції, де я працювала, а там зарплатня, нормальна. Така середня. Тобто, якщо ти кажеш, що до початку то це 10, 15, 20, то з часом це може зрости? До 30, до 40. Але 40 – це ти прям хед. І то, наприклад, мене хантили також в досить велику агенцію, теж міжнародну, дуже кльову, на позицію хеда, і мені пропонували навіть десь в районі 30-35 тисяч гривень. І ти розумієш, що ти не хочеш бути хедом в агенції, ти знаєш, я знаю, що таке хед в агенції, я була хедом в агенції, ти розумієш, що ти не хочеш працювати за 30-35 тисяч гривень, і якось грустненько, звісно. Якщо, наприклад, переходити на сторону клієнта, то теж важлива штука, тому що потрібно зрозуміти, яка це компанія, українська чи міжнародна. І це, наприклад, маленький бізнес, середній чи великий бізнес. В принципі, що це таке? Бо якщо працювати там умовно в якійсь, наприклад, Кока-Колі, мені здається, що там зарплатня в середньому вища, ніж в агенції, на тому самому рівні спеціаліста. Якщо казати там про якісь більш локальні компанії, то я думаю, воно може бути десь так само. І якщо вже казати про айтішку, то в айтішку, будь ласка, майте не нижче, ніж upper, intermediate англійську мову. Ти відповіла на моє одне з питань. Чи треба англійська мова? Якщо в айтішку, якщо на міжнародні ринки працювати, треба англійську, тому що здебільшого ти будеш робити контент. Або, як мінімум, спілкуватися з колегами, які, можливо, там працюють десь, не в Україні, якісь там забугорні клієнти, не клієнти, колеги. І з ними там треба спілкуватися. І тобі, в принципі, потрібна англійська для того, щоб вивчати ринок. Якщо ти працюєш на український ринок, тобі не потрібна здебільшого англійська мова, але я адепт того, що англійська мова потрібна, хоча б для того, щоб дивитися за новинами, наприклад, там читати якихось там локальних лідерів думок, там, які там щось цікаве про СММ розповідають. І, в принципі, там читати тренди. Бо є багато компаній, дослідницьких, наприклад, які там раз на рік випускають великі такі отчоти, звіти, які випускають великі звіти про тренди на майбутній рік, і цей весь матеріал здебільшого англійською мовою. Тобто, будь ласка, вже сядь, почитай, і буде з тобою все нормально. І ще є такий нюанс, що, наприклад, у нас в агенції були деякі клієнти українські філіали компаній, представництва, і ми для них робили стратегії та звітність все англійською мовою.
Давайте ми зробимо невеличку паузу, і в цей момент ви напишете коментар про те, як вам цей ролик. І, будь ласка, не менше 7 слів у відгуку, бо це дуже важливо для алгоритмів. Обов'язково не забудьте підписатися на канал, якщо ви перший раз тут, і пробити в дзвін, щоб не пропустити нові ролики. А ми продовжуємо. Повертаючись до айтішечки і от зарплатні, якщо типу, особливо на стороні клієнта, чи відомо там більше, ніж в середньому по ринку платять, чи так само? Тут не скажу. От я по ринку не знаю. Я думаю, що трошки більше, скоріш за все. Просто в мене тенденція така, що більшість моїх друзів, з якими я працювала в рекламних агенціях, вони пішли або на сторону клієнта, або на сторону клієнта в IT. Бо в якийсь момент наш запал робити все і дуже багато, ми всі старіємо, знаєш. Ага, і хочеться робити менше, а отримати більше. І хочеться просто чогось спокійнішого. І часто рекрутери питають, не буде тобі взагалі нудно після агенції працювати над одним продуктом? Я кажу, ні, мені буде класно. Типовий день СММника, чи з чого він складається? Наприклад, зараз я працюю просто СММником в продуктовій компанії. І мій день складається з того, що вранці я передивляюся всі наші соцмережі. Я там дивлюся, чи є там якісь нові коментарі, які потрібно обробити, бо я просто займаюся всіма задачами. Чи є якісь там коментарі, повідомлення, це такий в мене маленький чек. Дивлюсь, що там, як діла, окей. Потім я відкриваю свої тасочки, дивлюсь там, що мені потрібно зробити. Інколи, наприклад, я роблю пости в день, і я там собі сіла, написала постік, забрифувала дизайнера, він мені підготував віжуал, я це все забрала, запостила. І я займаюся там поточними задачами. Поточні задачі – це, наприклад, коли ми готуємось до якогось нового кампейна, ми там, наприклад, раз на сезон випускаємо новий кампейн. Кампанію, рекламну кампанію. І мені потрібно під цю рекламну кампанію придумати, чи будемо ми щось робити в соцмережах, чи, якщо будемо, то що саме ми будемо робити. Тобто я прописую там якийсь підхід до того, що ми плануємо там робити під ту кампанію. І далі вже ми, наприклад, там якісь зідзвони з колегами, з якими я там можу порадитись, поспілкуватися, і ми там далі плануємо, що з цим робити. І, в принципі, задачі мої в основному це готувати контент, щось там стратегічно оновлювати, придумувати нові види контенту. Тобто ми, наприклад, працюємо як в Інстаграмі, в Телеграмі, в Ютубі і в Твічі. І я можу там подумати, наприклад, які ми можемо цікаві стріми проводити. Да. А як можете виділити, що тобі подобається в твоїй професії? Так, все. На цьому можна закінчувати інтерв'ю. Я сприймаю СММ не як накліпати постіки, знаєш, там, і ловіть лайки. Я це сприймаю, коли в тебе прикольний, цікавий продукт, я більше займаюся бренд-журналістикою. Тобто мені потрібно шукати якісь цікаві інфоприводи. Бренд-журналістика – це журналістика від бренду, знаєш. Дуже яскравий приклад бренд-журналістики – це Red Bull. Вони відомі своїми реклам-кампаніями, ти взагалі? Вони роблять дуже багато там івентів, всяких там, прикольних, там, де вони там і літають, і плавають, ото все. І, в принципі, там спортивні заходи, да, у Red Bull є, як мінімум раніше була, окрема команда журналістів, які про це все писали. Які супроводжували, вони там робили купу і інтерв'ю, різні матеріали, розбіри, все, що таке можна придумати. Це називається бренд-журналістика. Коли від бренд робить прям якісь такі прикольні, кльові матеріали, і вони не потрібні для того, щоб ти пішов і купив Red Bull. Це потрібно для того, щоб у бренду вибудовувався певний імідж. І у Red Bull здебільшого асоціація зі спортом. Це перша асоціація, яка, в мене там енергетик, і спорт. І це дуже кльово пропрацьовано, насправді. І мені подобається якраз SMM тим, що ти можеш робити цікавий, кльовий контент і з ним працювати. Тобто я здебільшого, я стратег, і я працюю з контентом. Мені дуже подобається працювати з контентом. Мені подобається писати статті. Я інколи навіть роблю віжуали по шаблонам дизайнера. І він мені все узгоджує, але інколи така, граф-дизайнер. Наприклад, коли я працювала в агенції, ми часто працювали з блогерами. І слава Богу, що потім з'явилися люди, які називаються інфлюенсер-маркетинг-менеджери.
І тепер вони працювали з блогерами, бо мені не дуже подобалось працювати з блогерами. Ти не будеш працювати зі мною. Ні, ти не той блогер, ти нормальний. Окей. Ти нормальний блогер. Ні, і ми ж працювали здебільшого там з інстаблогерами. І там всі інстадіви, оці всі дівчата. Так, це специфічна ніша, я не буду про неї нічого казати, вибачте. Це дуже специфічна ніша. Я, може, якось за пляшкою горілки розповім. Я ще, наприклад, трошки втомилася працювати СММ-ником саме, да? І я хочу переходити там більш просто в широкий маркетинг, тобто займатися, в принципі, там, діджитал-маркетингом, наприклад. Але, в принципі, просто, знаєш, СММ це дуже часто сприймається і, на жаль, працюється як мавпочка, яка робить постіки. І це не має так бути, тому що це, по-перше, знецінює роботу класних спеціалістів, по-друге, це просто витрачається бюджет рекламний непонятно на що. І по-третє, спеціалісти, які так от роблять, там мавпочка, тра-та-та, є дуже багато наших таких там інфоциган, які там думають, що робити класне СММ – це реально там зробити там кілька рілзів, типу там сторіки запостили, напхайте туди там стікерочків опитувань, типу і все, і ви Бог СММ. Якщо, наприклад, ти працюєш в агенції, ти можеш дорости згодом до позиції хеда. В мене на це пішло роки 3-4. Я так зараз не скажу. Ти можеш там дійти до позиції, наприклад, хеда. Що робити, коли ти хед? Не знаю, якщо чесно. Ти можеш пропрацювати там кілька років хедом, все класно, цікаво, потім можеш... Чим відрізняється, по факту ти вже не займаєшся безпосередньо СММ як хед, ти просто, менеджериш інші команди СММ? Залежить від агенції, бо в кожній агенції процеси побудовані по-різному. Наприклад, я займалася все одно тендерами, стратегіями. Частину тендерів я віддавала на мою команду, бо їм теж треба там якось вчитися щось самим робити. Я вже не вела проєкти. Я якраз займалася тим, що я вела СММ команди. Тобто я заводила, наприклад, там нових клієнтів, завдяки тендерам. І я займалася безпосередньо веденням команди. Я могла інколи там якийсь проєкт підхопити, тому що мені захотілося, там він цікавий мене на цей час. Це абсолютно окей. В межах моєї команди я могла робити, в принципі, все, що мені хотілося. В рамках, зрозуміло. І після того, як ти став СММ-хедом, що тобі робити? Ти можеш, якщо ти в агенції, ти хочеш далі працювати в агенції, ти можеш зробити якийсь там окремий проєкт, наприклад, зробити якийсь там відкрити інше направлення, anyway. Наприклад, ти можеш зробити відділ інфлюенсер-маркетингу. Тобто ти, в принципі, можеш всередині агенції зробити щось ще. Бо агенції, вони дуже люблять там якісь такі нові штуки себе запроваджувати, знаєш, таке щось робити, але тут питання в тому, чи є в тебе на це... Час, натхнення і бюджет? Бюджет, час, нерви і попит. А якщо ти працюєш на стороні клієнта, то ти, скоріш за все, підеш в діджитал-менеджмент, діджитал-маркетинг чи там просто маркетинг. Деякі СММ-ники, я знаю, взагалі відкривають свої бізнеси, і причому це може бути як і СММ-агенція, і це може бути бренд одягу. Бо, тут прикол в тому, що ти вже знаєш, як його просунути в соцмережах, розумієш? І ти трошки вільніший в тому, що тобі робити. По факту у тебе є оцей поріг, да, що ти дійшов до хеда, а далі ти або йдеш в загальний маркетинг, і просто розширюєш свою базу знань, або, вже може статися також, що тебе досвідчений. Або переходиш на сторону клієнта чи в IT, де робиш те саме, але тобі просто більше платять. В мене був такий дуже банальний факап, це прям дуже банальна історія, коли мені клієнтка дуже довго узгоджувала копірайт, причому, знаєш, вона там прям доколупувалась до кожного слова. І вона врешті мені погодила текст, вона пише мені на пошту, каже, узгоджений копірайт, і там текст посту, і вона написала там «дуже вам дякую». Я така затюкана була, я копіюю все її повідомлення. Я вже здогадуюсь, що було далі. Я це все запостила, копірайт, дуже вам дякую, копірайт узгоджений. І я пішла пити каву. Я така затюкана, так втомилася, думаю, все, пішло воно все в одне місце, я пішла пити каву. І мені телефонує начальник, Даша,
ти взагалі дивилася, що ти постила? Така, ну що, нормально, такий, зайди в Інстаграм. Я заходжу і така, йо. Ну, нормально, я просто отримала легкого піндюля, от, ми все швиденько поправили. Це насправді не страшно. Не страшно запостити інший віжуал. Ми вели 2 бренди. І я переплутала, я запостила пост з бренду шоколадок в пост на сторінку кави, а пост для сторінки кави запостила на шоколадки. Це поряд, ладно, окей. От. Я теж щось була затюкана, і я це не помітила, дуже вчасно. Коротше, пройшов деякий час, слава Богу, клієнти не помітили. Помітила моя начальниця, я така, а в мене тоді був випробувальний термін, а я на випробувальних термінах перший місяць я дуже нервую. Я боюся, що все пішло окей. От, і вона мені телефонує теж, Даша, пересите, що ти зробила? Я така, вибач. І я так щось перелякалася, вона така, все нормально, ми не хірурги. Якщо ми не факапимо, ніхто не помре. Все хорошо. І це мені дуже допомогло, тому що коли я тепер факаплю, я така, хтось помер, ніхто не... Ну, головне не факапити з Кримом. Бо у наших брендів таке, траплялося не раз і не два. Навіть у нас таке було в одному з перших відео. Коли ми взяли мапу, там була проблема з Кримом. Ми це побачили, але відео вже було залите, мені вдалося його перезаливати. Це обідно. Ну, от знаєш, є у великої кількості брендів така людинка, яка постійно все псує. Ця людинка пхає карту Крима на карту Росії. Вона постить щось русофільське, наприклад, чи щось сексистське. Це всім відомий СММ-стажер, якого звільнили після того, як стався факап. Ця людина просто... Качує з компанії в компанію, так? Да, і ніхто її не бачить. Знаєш, вдень це звичайний хлопчик чи дівчинка, а вночі він перетворюється на СММ-стажера, який ходить і робить якусь фігню постійно. І коли він зробить якусь фігню, бренд, звісно, відреагує і його звільнить. Без суда і слідства. Це насправді дуже така поширена штука, коли, знаєш, там бренд якусь фігню запостить, і всі такі, Боже, вбийте там того СММника, звільніть його, тра-та-та. А просто прикол в тому, що це не тільки СММник робить. Це, якщо це, наприклад, великий бренд, то віжуал малював дизайнер, копірайтер робив текст. СММник то все забрав. Це все узгоджується з клієнтом. Це ще може, наприклад, подивитися креативний директор, наприклад, чи там ще хтось в команді. Тобто є велика купа людей, через яку проходить цей пост. То не СММник винуватий, то всі провтикали, всі разом. СММник насправді теж має перевіряти, що він постить. Я теж інколи не перевіряю, і в мене там або на віжуалі якась помилка. І я така, ладно, той віжуал я 3 тижні тому запостила, най буде. Ніхто не помітив. У нас, здається, до речі, з одним з останніх відео ми там 3 чи 4 рази міняли обкладинку відео, бо у нас там були одруківки. Причому у різних словах. Ми спочатку в одному місці поміняли, потім в іншому, потім в третьому. І це не страшно, бо це, робить, це показує, що над цим працює людина, і це нормально. Навпаки, прикольно, розуміти свої факапи і над ними там сміятися. Я там один раз щось неправильно написала в тексті посту, і мені почали в коментарях писати, о Боже мій, там в тебе помилка. І я пишу від імені адміністратора чату, кажу, гайс, сорі, адмін ще не прокинувся, все нормально. Всі поржалися, такі, все норм. Це, всі люди. Не треба забувати, що користувачі – це люди. Якесь саме про спілкування, про те, що ти спілкуєшся з людьми. Цільова аудиторія – це, як ми це називаємо, young adult. Це, знаєш, десь 18-24, приблизно кор. Я погано вже пам'ятаю прямо як там по брифу, але приблизно так. І на якийсь час пропала за тебе. І це була трагедія. Нам постійно писали в особисті повідомлення, де б***ва тебе. Нам підлітки записували войси, як вони йдуть 5 кілометрів до якогось іншого магазу, тому що біля них тільки АТБ, а в АТБ немає. І вони там почали їй щось постити в сторізи. Там колись підлітки накупили просто повну тележку в магазині цієї бо в АТБ ж нема біля нас, а тут ми десь там в сільпо і тут накупили, і вони це сфоткали. Я це репостнула, бо я можу обирати там якийсь прикольний контент, я говорю, Боже, скільки в них було щастя, що їм відповіла, ще й репостнула. Я думаю, я хоч комусь настрій сьогодні підняла, прикольно. Але в нас якось було смішно, ми запостили пост,
І там було щось про те, що типу замов піцу, випий типу буде в тебе гарний настрій. Я не пам'ятаю, про що цей пост, ну так приблизно. І ми його запустили і пішли там робити щось інше, якісь справи. І бачу, що летять повідомлення, ну, типу, сповіщення. А там в коментарях щось несеться. І ми не поняли. А коротше, в чому прикол? Інста, і Фейсбук, і Твіттер, наприклад, в них вбудовані перекладачі. І там, значить, Інстаграм переклав цей пост як... Я зараз скажу, може потім я перефразую більш нормально. Він, коротше, переклав цей пост як «Сними этих шлюх вместе с коксом, будет вам классно». Типу... Нічого, ми просто писали ну, типу, навіть не англійською, а воно, коротше, знайшло там вже і шлюх якимось чином, і кокаїн. От, і це просто, ну, коротше, воно абсолютно не мечило з тим, що ми написали. Я це все поскрінила, у нас почалась істерика. От, ми той пост знесли, бо потрібно було перефразувати копірайт. Ми перефразували, протестили, щоб воно нормально його перекладало. От, ми скинули це клієнту, там, коротше, вмирали всі зі сміху. Клієнт нормально зрозумів. Да, там прикольний клієнт, ну, типу, якщо щось таке трапляється, вони не будуть там впадати в істерику. Просто, наприклад, є такі клієнти, от якщо ти їм таке скинеш, то вони тобі потім змусять перевіряти на перекладачі кожен пост, який ти постиш. В нас були кейси в моїх колег, коли вони робили по три варіанти одного посту для бренду. І вони, наприклад, постять один пост. Ну, це 3 варіанти одного посту. Вони постять перший варіант. Якщо там за умовно 15 хвилин він не збирає якусь там кількість лайків, вони його видаляють, вони постять другий пост. Якщо він цей не збирає цю умовну кількість лайків, вони його видаляють, постять третій пост. І якщо це знов не працює, вони їх всі зносять і знову роблять 3 варіанти поста. Рекомендації чи не рекомендації, щоб, типу, іти чи не йти, ставати СММником чи не ставати СММником, типу. От я людина, наприклад, яка хоче змінити роботу, чи от я студент, чи школяр, який не знає, чого він хоче від життя, то що ти йому порадиш, бути чи не бути СММником? Ну, дивись. І в якому випадку, умовно? Я коли шукала роботу, в мене просто, наприклад, мама, вона турагент. І ця сфера перша ламається, коли будь-яка криза в світі, будь-яка взагалі, вона перша йде в одне місце. І коли я думала, ким я буду працювати, я думала, реклама, вона ж, в принципі, майже завжди потрібна. Навіть коли криза, все одно, реклама є. І я тоді ще обрала для себе саме діджитал, тобто, онлайн-рекламу, тому що, набагато більша вірогідність того, що діджитал буде жити, поки всі інші там варіанти можуть відвалитися. Наприклад, коли був ковід, і всі івентчики лишилися без роботи. Але ні, все одно дуже сильно скорочуються бюджети, там, коли, і війна, зрозуміло, там перші десь півроку війни взагалі ніякої СММу не було. Весь СММ це був просто інформаційна війна. Все, більше нічого, жодних продуктових, розважальних постиків воно зараз не треба. І, в принципі, в СММ можна йти, якщо, наприклад, ти хочеш розвиватися в рекламі, тобі це цікаво. Це дає тобі непогані знання, в принципі, по маркетингу. Ти розумієш, як працювати з аудиторією. Ти можеш бути досить гнучким спеціалістом, тобі не обов'язково потім після СММу працювати знову з СММом. Ти можеш йти спеціалістом з комунікації, ти можеш піти працювати піарником. Тобто є дуже багато таких сміжних професій, на які ти можеш перейти, і, в принципі, це буде окей. Тут знов-таки невисокий вхід, невисокий поріг входу, але через те дуже багато спеціалістів, з якими потрібно конкурувати. Якщо, наприклад, тобі подобається працювати на фрілансі, ти можеш абсолютно спокійно фрілансити як СММник. Тут лише залежить від того, який в тебе продукт, бо, наприклад, деякі продукти вимагають того, щоб ти там приїздив на місце, там щось відзняв, пофоткав, або коли когось туди відправив. Інколи потрібна твоя фізична присутність. Але здебільшого ти можеш сидіти в будь-якій точці світу, кліпати собі 3-5 проєктів по СММ, нормально себе чухати. Я чув історії про людей на Балі, типова ситуація. Такого абсолютно спокійно. Можеш так собі сидіти і працювати, і ти можеш фрілансити, вже особливо зараз, як це працює, ти можеш фрілансити не обов'язково, наприклад, на український ринок, може на будь-який ринок. Якщо ти фрілансиш на щось англомовне, то ти вже заробляєш набагато більше грошей.
А в тебе будуть рекомендації для нашого Ютубу? Треба подумати, але буде. Так, робити класний контент і не прибирати карту Криму з карти України. Дякую, Будь ласка, будь ласка. А ще без сексизму, без всяких там фобій, окрім русофобії. Воно достатньо. Все. Це головне, це головне. А так, робити класний контент. А тепер ми спробуємо зробити конкурс. Тоді, який в тебе буде? Почнемо з призу, який в тебе буде. Приз. У мене є трошки призів. Ого, цікаві книжечки. Це цікаві книжечки, можу про них трошки розповісти, можу нічого не розповідати. Перша книжка – це «Міфи про брендинг». Тут такі більш загальні знання про те, що таке брендинг, як з ним працювати. Тобто, наприклад, тут навіть на обкладинці написано, що це бренд – це не лише логотип, і це справді важлива штука. Якщо ви хочете працювати в рекламі, в принципі, пофіг, там це SMM, це PR, це взагалі що завгодно, треба розуміти, що таке бренд, як з ним працювати. А друга книжка – це Spotify на виборі. І Влад мене запитав, наша у нас книжка про Spotify. Ми ж не про це, але тут прикол в тому, що, наприклад, для мене, як для СММника, соцмережі – це не тільки там Facebook, чи Instagram, чи TikTok, не дай Боже. Бо для мене це, в принципі, платформи, на яких бренд може комунікувати з користувачами. І був дуже прикольний кейс. Цей кейс знають, я думаю, що майже всі маркетологи з брендом макарошек Барілла. Вони зробили плейліст на Spotify, в якому була хронологія кожного треку, яка співвідноситься до часу, який потрібно, щоб заварити ті чи інші макарошки. І це прям було дуже прикольно. І багато... Послухав пісню, заварив макарони, нормас? Так, і це зручно. І багато брендів роблять свої там плейлісти на Spotify, чисто там під якийсь там свій настрій, типу там, наприклад, там п'єш Пепсі, слухаєш наші треки, типу там, що ми там зібрали. Майкл Джексон, Пепсі, тут без варіантів взагалі, типу, куди? Там підкасти і все таке, коротше. І я подумала, що книжка про Spotify, це може бути дуже прикольно. Я сама її хочу прочитати, я, правда, не читала. Але я думаю, що вона прикольна. Але якщо вам не сподобається, можете мені її повернути, я її почитаю. Окей. Так, а за що ж ви, наші глядачі, зможете їх отримати? Я хочу, щоб наші глядачі подумали і згадали, які в них були цікаві кейси спілкування з брендом в соцмережах. Це може бути що завгодно, або типу щось дуже прям це була там погана комунікація, наприклад, вас там хтось обідав дуже сильно, або навпаки щось сталося, але воно якось дуже прикольно там розрулилося. Коротше, мені цікаво, які у вас були історії взаємодії з брендами в соцмережах. Тобто і ти суб'єктивно обереш найкращу історію? Да, найцікавішу. Суб'єктивізм. Це про такі речі, я думаю, це дуже актуально. Тому пишіть в коментарі ваші історії по спілкуванню з брендами, особливо там погані чи гарні, я не знаю, що було. Ну, а Даша обере найкращу з них. Може, я навіть зберу колег, моїх колишніх з агенцій, і ми сядемо всі такі, давайте обирати. Так, будь ласка, почитайте коментарі. Дякую. Дякую тобі, що на нас прийшла сьогодні. Дякую, що запросив. Дякую за інтерв'ю. Ну що скажете про SMM-менеджера? Як вам професія? Сподобалася? Якщо так чи ні, пишіть про це в коментарі. Не забуваємо підтримувати наші Збройні Сили. Це можна зробити разом з фондом «Повернись живим» за посиланням у описі до цього відео. Пишіть в коментарях свої історії про спілкування з брендами в соціальних мережах. Усім дякую за перегляд. Ось і все, недонешні!